Майже рік, як система цивільного захисту по всій країні працює у режимі підвищеної готовності. Утворено 4 мобільні оперативні групи реагування регіонального рівня та 20 мобільних груп реагування місцевого рівня. Це більш як 6 сотень працівників різних служб. А от захисні споруди далеко не найвищого рівня. Приймати подолян у разі лиха готові трохи більше як 80%. Але гарантують, про небезпеку попередять кожного. На кризовому центрі облдержадміністрації та у більшості райдержадміністрації встановлено пристрої автоматичного дозвону для проведення оповіщення та мобільних по мобільним та аналоговим телефонам. Реалізація зазначених заходів забезпечила 100% покриття площі оповіщення області. Попри підвищений рівень небезпеки, котрий викликала війна на Сході у кожному куточку України, за останні 5 років відслідковують тенденцію до зменшення надзвичайних ситуацій. У 2010 році в області було зареєстровано 11 надзвичайних ситуацій, в 2011-му 12 по 6, у 2013-му 4, в 2014-му 5, а спочатку 2015-го 3. Утім, і зараз рятувальникам є над чим працювати. Боєприпаси 70-річної давнини і досі віднаходять на території краю. Тільки за цей рік сапери знешкодили понад 1000 вибухонебезпечних предметів. А необережне поводження із вогнем стало причиною 1032 пожеж. Відзвітували про свою роботу й медики. Кажуть, грошей на ліки катма, індексація заробітних плат часткова, а дитячий туберкульоз зріс у 2 рази. Ситуація поглибиться відсутністю вакцини БЦЖ за рахунок поставок з Міністерства охорони здоров'я України. Вакцина була російська, сьогодні вона не поставляється на терени України. І за 9 місяців цього року було вакциновано лише 29% новонароджених та ревакциновано 0,3% дітей повторно, віком до 7 років. Не тільки держава не здатна закупити ліків, а часто і її громадяни. У частині райцентрів відсутні соціальні аптеки, де медпрепарати продаватимуть за зниженими цінами, зокрема і в Чемерівцях. Комерційних аптек в Чемеровецькому районі дуже багато, це я знаю, але я вам скажу, що ціни порівняно з містом Хмельницьким, як споживача, який зараз користується аптеками в Хмельницькому, то ціни в Чемерівцях на 30% вищі. Я не знаю, як ви маєте це відрегулювати, але повинні це відрегулювати. Наталка Бахамен, Сергій Рибчинський, новини телеканал ТВ7+.